Святкування Дня Збройних Сил України на Чорному морі. Одеса доєдналася до всеукраїнського телемісту, через який її підключили до інших міст країни – Харкова, Львова, Краматорська, а також до аеродрому Озерне, що під Житомиром. На морвокзалі до складу Військово-морських сил України урочисто прийняли нові патрульні катери типу «Айленд», «Суми» та «Фастів». Відповідні сертифікати вручив міністр оборони України Олексій Резніков. Нагадаю, що катери прибули до Одеси зі США 23 листопада. Це планова робота, яка почалася ще з 2019 року. Знаєте, що рішенням урядів України і Сполучених Штатів десь допомога щодо комплектування корабельно-катерним складом. Катери ці патрульні, вони призначені для забезпечення безпеки мореплавства в прибережних водах, захист портів на Чорному морі, це Миколаїв, Одеса, Південний, Чорноморськ, захист комунікацій, забезпечення безпеки біля Зміїнова, супроводження кораблів, суден з особливо важливими вантажами, ну і взаємодії з іншими кораблями та катерами флоту, відбиття збройної агресії з моря. Крім нових катерів, Олексій Резніков передав командирам новостворених одиниць військово-морські прапори України. Бойові прапори отримали 801-й окремий загін боротьби з підводними диверсійними силами, 37-й окремий полк зв'язку флоту, 194-й понтонно-мостовий полк та 26-та окрема бригада Державної спеціальної служби транспорту. Останні надали почесне найменування «Дніпровська». Міністр оборони України впевнений, що модернізуючи свою армію, наша держава показує всі, в тому числі і Росії, що зараз ми готові дати потужну відповідь на будь-яку агресію. Представники Пітерської правової школи вже давно постійно розповідають, що сам факт існування вільної, незалежної, успішної України – це провокує дуже сильне Кремль. Ми будемо робити свою справу, будемо успішно рухатися в напрямку європейської, демократичної, цивілізованої спільноти, ми будемо отримувати в будь-якому випадку допомогу від наших партнерів, тому що насправді це ситуація він-він. Наші партнери зацікавлені нам допомагати, їх інструктори зацікавлені приїжджати нас вчити, тому що одночасно, я вам скажу маленький секрет, вони вже вчаться у нас. Тому що той досвід, який мають українські збройні сили, які чинять опір вже 7,5 років агресору у гібридній війні, такого досвіду немає жодна, я підкреслю, жодна армія в світі.